Комбінат імені Ілліча групи «Метінвест», промполігон для занять, майданчик, лабіринт. Тут газорятувальники відпрацьовують навички в реальних умовах. Зайшли на територію якогось цеха, знайшли пострадавшого, положили його на носилки, підключили, положили на носилки, винесли з помещення і підключили к апарату искусственной вентиляции легких. Обладнання для тренування в аварійно-рятувальному автомобілі. Носилки м'які для евакуації в стеснених пространствах пострадавших. Носилки гибкі. Также оборудован автомобіль апаратами дихательными, нажатом воздухе. Усього щомісяця тут тренуються 40 газорятувальників. На виконання завдання приблизно 10 хвилин. Заняття проходять в присутності майстрів та інженерів з охорони праці. Лабіринт дозволяє нам міняти конфігурацію розположення проходів, також імітація замкнутого пространства, також імітація возгорання газопроводу. Евакуація людей з замкнутого пространства, а також евакуація людей з висоти. На комбінаті імені Ілліча групи «Метінвест» функціонують полігони для різних професій. Захисні огорожі, енергетичне обладнання, електрозварювальне обладнання, робота на висоті та пожежна безпека. Тренуються як металурги, так і робітники підрядних організацій. У період пандемії заняття проходять з дотриманням карантинних вимог. Анна Слюсарева, Віктор Зубенко. Інформаційна програма «Дзеркало».